Доброго дня! На каналі «Поділля Центр», час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Прихід Української православної церкви Московського патріархату в селі Доброгорща Хмельницького району Хмельницької області приєднався до Помісної православної церкви України. Про це повідомив митрополит Хмельницький і Кам'янець-Подільський Антоній. Настоятель Свято-Миколаївської парафії – отець Олександр Буланов. Нагадаю, 15 грудня в Софії Київській відбувся об'єднавчий собор, де була створена єдина православна церква України. Її предстоятелем обрали митрополита Переяславського і Білоцерківського Єпіфанія. Зараз у Доброгорщі працює наша кореспондентка Анастасія Олексюк, яка повідомить подробиці рішення тамтешньої громади православних християн у наших вечірніх випусках новин. 74 одиниці техніки зі 180 одиниць, підготовлених до зими, працювали протягом вихідних над обробкою дорожнього покриття протиожеледними матеріалами на автошляхах Хмельниччини. Про це розповідає фахівець із зв'язків з громадськістю та ЗМІ Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталія Колодій. За її словами, починаючи з 22 грудня, на обробку покриття використано майже 3 тисячі тонн піщано-соляної суміші. Проїзд на дорогах області забезпечено. Наталія Колодій додає, що на Хмельниччині синоптики і надалі прогнозують опади. Мокрий сніг з дощем, а температура повітря становитиме від 0 до 4 градусів тепла. Проблема з фінансуванням працівників фельдшерсько-акушерських пунктів Летичівської об'єднаної територіальної громади з'явилася при впровадженні в районі нової медичної реформи системи охорони здоров'я. Про це повідомила головний лікар Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Кухарук. Ви підходите біля реєстратури, показуєте рецепт, і вам дають тоді ліки. Інна Будовська працює сімейним лікарем 2,5 роки. Раз на тиждень вона виїжджає у 2 села, які за нею закріплені. А це 1800 пацієнтів, які уклали з Інною Будовською декларацію. За її словами, фельдшери у цих населених пунктах необхідні. У нас проблема трошки з фельдшерами, тому що фельдшера потрібні на селі, тому що не завжди сімейний лікар може виїхати вночі. Наприклад, навіть буває банальна якась ситуація така, що нам потрібно, щоб хворого оглянув фельдшер, бо не завжди потрібен лікар, там, якщо, наприклад, сказати, пити одну таблетку чи дві таблетки, просто прочитати навіть мій рецепт, то там потрібен фельдшер. У Летичівському районі працівників фельдшерсько-акушерських пунктів вистачає. Однак відсутнє фінансування на їхню зарплатню, каже головний лікар Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Кухарук. За її словами, гроші на це мають відраховуватись із заробітної платні сімейного лікаря або ж з місцевого бюджету, якщо чиновники погодяться. Заробітною платньою ми вже, як фельдшера, ми вже трошечки хвилюємося. З нового року ми не знаємо, що очікувати і хто нам буде фінансувати нашу заробітну платню. Ми перетворилися в комунальне некомерційне підприємство. Маємо нове джерело фінансування від Національної служби здоров'я. Також залишилося ще від бюджетної установи фінансування по місцевому бюджету, по місцевих програмах. Фельдшера наші вийшли з реформи. Та селищний голова Летичівської об'єднаної територіальної громади каже, бюджет громади не має права фінансувати місцевих фельдшерів. Воно не вирішено як із медичної реформи до кінця, бо вони кажуть, а ми по законодавству не маємо права їх фінансувати. Ми можемо тільки їх дофінансовувати. Але цей рік, я вважаю, він буде перехідним, тому що вони тільки вступають в роботу сімейні лікарі, ми їх збережемо. Я маю на увазі фельдшерів. На роботу Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги на 2018 рік фінансування було, каже головний бухгалтер Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Возна. З місцевого бюджету Летичівської селищної ради на роботу Летичівського центру первинної медико-санітарної допомоги було виділено 3 мільйони 141 тисяча 800 гривень. 598 тисяч із цих грошей витратили на співфінансування будівництва Новоконстантинівської амбулаторії. Ще частину витратили на закупівлю автомобіля. За словами головного спеціаліста з організації та надання первинної медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Ольги Трач, після медичної реформи гроші, які отримує сімейний лікар, перераховуються не лікарю, а на медзаклад, в якому він працює.
У нас фінансування пішло, так звані гроші ходять за пацієнтами, і зараз ті кошти, які отримують сімейні лікарі по кількості підписаних декларацій, вони йдуть не особисто лікарю, вони йдуть безпосередньо на заклад, в якому працює лікар. Ті кошти, які надійшли за підписані декларації, вони не йдуть безпосередньо лікарю. Ці кошти йдуть в заклад. І далі вже в закладі вони розподіляються на фельдшерів, на молодший медичний персонал, на лікарів, на адмінчастину центру, ну, тобто на всі напрямки якби, роботи центру первинної медико-санітарної допомоги. Вікторія Бондар, Олександр Горішевський. Новини Поділля, Центр. 79% жителів Полонського району підписали декларації з сімейними лікарями. Це угоди лікарів із 33 тисячами пацієнтів. Виконуючий обов'язки головного лікаря комунального підприємства міської ради «Центр ПМСД» Іван Сімчера повідомив, такий показник – один із найвищих в області. Як комунальне некомерційне підприємство Полонської міської ради, заклад почав працювати 18 квітня цього року. Процес підписання декларацій розпочався нас 3 травня, на місяць пізніше, ніж в цілому по Україні. Але не дивлячись на це, на сьогоднішній день ми маємо один з кращих показників, як в області, так і по Україні. У нас всі лікарі Полонської амбулаторії мають максимальну кількість декларацій. Ми багато разів, я вже як головний лікар, дзвонив у Національну службу здоров'я для того, щоб нам дозволили трошки підняти кількість. Майже 4 тисячі населення ще не заключило декларації, але людей на сьогоднішній день у нас лікарів не вистачає. Лікар загальної практики сімейної медицини Зоя Євчук повідомила, має угоди з 1974 пацієнтами. За 2 місяці ми набрали досить швидко людей. У мене 1974 пацієнти. У мене є і дітки набрані, і ну, найменша дитина – це в мене рік, і старші люди, всі вікові категорії присутні в деклараціях, працюю як, ну, як сімейний лікар, і дітки, і дорослі, і середнє населення. Хто бажав, хто встиг, ті заключили декларацію. Із сіл з нами заключали також декларації, сіл, хто бажав, заключили. Нікому не було відмовлено, хто хотів, міг заключити декларацію. Зараз в центрі первинної медико-санітарної допомоги капітальний ремонт, повідомив виконуючий обов'язки головного лікаря Іван Сімчера. З бюджету об'єднаної територіальної громади на це виділили 50 тисяч гривень. Решта видатків – це добровільні внески підприємців. У центрі проводять каналізації, якої тут не було, ремонтують водопровід та кабінети. За словами Івана Сімчери, це приміщення востаннє капітально ремонтували в 1968 році. Яка кількість жителів області підписала декларації з сімейними лікарями, ми повідомимо у випуску новин о 17-й годині. Відсьогодні у 13 школах Хмельницького призупинено освітній процес у зв'язку з підвищеною епідеміологічною ситуацією захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. За її словами, наразі навчання призупинено у 12 загальноосвітніх навчальних закладах міста. У цих школах кількість відсутніх учнів перевищила 20% поріг. Вимушений відпочинок триватиме до кінця шкільних зимових канікул. До обласного етапу конкурсу «Вчитель року» готується переможець першого міського етапу. Нею стала вчителька початкових класів Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 Ірина Бігус. За її словами, конкурс відбудеться 20 січня. Конкуренцію складуть 12 учасників з різних районів Хмельниччини. Готуємо багато матеріалу. Теоретичні матеріали з питань інклюзії, теоретичний матеріал, який стосується також нововведення нової української школи, тому що зараз ми застосовуємо дуже багато нових методик, які пропонуються, застосовуємо не тільки з першокласниками, але і з третьокласниками, з другокласниками, скрізь, де ми працюємо. Тому підготовки багато. До кінця грудня хмельничани та гості міста можуть оглянути статуетку Путті з золотими поросятами. Фігурка є експонатом місяця у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Про це повідомила заступник директора з наукової роботи закладу Тетяна Смолій. За її словами, обрали саме цю статуетку експонатом місяця, оскільки символ 2019 року за східним календарем є жовта свиня. Виготовлена фігурка на німецькому заводі «Грифенталь». Справа в тому, що виготовлена дана статуетка була на всесвітньо відомому заводі «Графенталь». Завод знаходиться в Німеччині і має більше як 100-річну історію.
Спеціалізується він на виготовленні статуеток різноманітних серій. І така досить велика серія була саме з маленькими хлопчиками Путті. Вони були дуже популярні на початку ХХ століття. І приємно, що у нас, в нашій колекції нашого музею, є саме така статуетка. Ми робили дослідження, і за її клеймом, яке символізує таких орел з літерами СЦ, визначено, що вона була створена між 1935 по 45 роки. Тобто в цей рік виготовляли за таким клеймом. Тобто доволі давня, і, можливо, в Україну вона потрапила, ну, напевне, можливо, як і трофей. Наш випуск завершено, але робота служби новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» продовжується, тож стежте за нашими випусками в ефірі каналу «Поділля Центр» і ви будете в курсі подій на Хмельниччині. До побачення!